Ювілею. Нас вітить. Ми? Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус молитві чаха, Господи, ваше життя, щоб ми у стоянці Ісус народився. На солонці сам Ісус явився. Ми вже будемо. Хай Ісус молодить. Хай Ісус молодить я благословить ваше життя, щоб ми вміли, що живали і біди не знали. Маленький Ісус на стоянці дрімає, своєму чекало на світ поглядає, на вашу родину, на вашу хатину, на всю країну Христоса рождає. Славімо Христа! Молодці!